Всеукраїнські змагання з веслування Кубок Чорного моря відбулися в Южному. Заїзди проходили 9 та 10 червня на водно-веслувальній базі ФСК «Хімік». Участь взяли близько 500 спортсменів з усієї України. Долучилися і веслувальники з Молдови. Серед учасників – початківці, а також спортсмени зі світовим ім'ям. Подробиці у матеріалі Ірини Ботнар. Олімпійська чемпіонка та чемпіонка світу Інна Осипенко-Радомська завітала на змагання до Южного. Іменита спортсменка брала участь у перегонах та була у ролі спеціальної гості. Адже з її рук веслувальники протягом 2 днів отримували нагороди. Сама чемпіонка поповнила власну колекцію ще 5 золотими медалями. Емоцій багато, дуже багато впечатлень, соревнування супер. Найголовніше, знаєте, що в цьому – це рухання, це спілкування, це зустріч друзів, старих друзів, нових друзів. І головне – отримати просто від цього удовольствие. Ви самі бачите цю атмосферу, да? Не важливо, хто яке місце зайняв. Всі спілкуються, хто як шоу, у кого як вийшло, у кого не вийшло. Це якби праздник, праздник спорту, праздник душі, тіла і взагалі, мабуть, состояние эмоционального, спорт есть спорт. Окрім Осипенко-Радомської, майстер-клас для молодих веслувальників провели і інші досвідчені спортсмени. У перший день змагань 9 червня вони зійшлися між собою у ветеранських перегонах. Змагання проходили за 4 віковими категоріями – 30+, 40+, 50+, та 60+. Заїзди серед ветеранів проводилися на байдарках та каное на дистанціях 200, 500 та 1000 метрів. Отличные соревнования, судейство, погода, настроение. Встречаемся, соревнуемся. Прекрасно, прекрасно. И пример молодежи, пример молодежи. Так что каждый год стараемся приезжать, участвовать. Отличная база, отличные условия, все комфортно, уютно, прекрасно. Настроение хорошее. Здесь очень замечательно. Каждый год организовывают это все. Организаторы. Большое им спасибо за это. Нам очень нравится. Мы уже приезжаем сюда так лет 7 подряд, каждый год. И поэтому дай Бог им здоровья. Очень замечательно все организовано. Нам очень нравится. Особливістю змагань стали заїзди на саббордах. Саббордінг – відносно нова спортивна дисципліна. Саме в цьому напрямку веслування молоді спортсмени боролися із досвідченими. Змагання проходили окремо серед юніорів, чоловіків та жінок. Дуже здорово, дуже подобалось. Я перший раз на змаганнях. І от, случайно, вийшла медалька. Ваш основний род діяльності – це не гребля, так? Ні, я займаюся в тренажерному залі. А греблі як давно? Буквально полгода. Как оцениваете свое выступление? Комси-комса, но в принципе, думаю, есть над чем работать. Как вам Южный? Очень понравилось. Первый раз здесь? Да. Есть желание еще приехать? Конечно, мы еще приедем. Сейчас поедем посапим на море. Будет очень здорово. Чем занимаешься греблей? Месяц на сапе. На сапе. А до этого? До этого месяц на каяке пробовал. Как тебе соревнования? Весело, круто все. А в Южном первый раз? Да. Как тебе здесь? Здесь тоже круто. За 2 года мы добились больших результатов. Много людей стали вовлечены в этот вид спорта, который приносит людям новые взгляды на жизнь, новое движение к спорту. Люди меняются. И это сейчас модное направление захватывает просто в свои сети всю Украину. И я думаю, что сейчас в плотном сотрудничестве с Федерацией каноэ Украины и персонально с господином Чернышовым мы добьемся еще больших результатов и будем представлять Украину и на международных соревнованиях. 2 дня, 10 червня, окрім саббордінгу, проходили перегони на човнах-драконах. Заїзди на драгонботах проходили за 6 категоріями. Жінки позмагалися на дистанції 200 метрів. Окремий заїзд на 200 метрів був серед юніорів, в якому перше місце вибороли вихованці ФСК «Хімік». Ось так. Впечатлення були хороші. Кав, довольні своїм результатом? Так, звісно. Дуже хвилювалися. Да, конечно. Они на нас смотрели, они убивали нас взглядом. Мы не знали, куда деться. Оставалось только работать до финиша и победить. Ну, как бы победа заслужена, было тяжело. Не попадали, бывало, в грибок. Мой оппонент, который сидел сбоку, его за 100 метров до финиша
говоря нашим сленгом, порубало, то есть он очень сильно устал и как бы не совсем справился со своим заданием до финиша, но выиграли как бы. Сложно, но можно. На драгонботах веслувальники позмагалися також у відкритому та змішаному класах на дистанціях 200 та 1000 метрів. Серед учасників – тренери команд з різних міст, а також національної збірної. Нам дуже подобалося сьогоднішнє соревнування. Во-первых, у нас дуже багато спонсорів, ви самі бачите. Це вперше таке. Ну і, во-вторых, багато команд. У нас 16 команд приїхало. Це, вважайте, 16 городів. І ще навіть з Молдови приїхали люди. Ну і ми на такому підйомі, тому що виступили дійсно дуже добре. У нас дуже дружна команда, которая действительно развивается и поджимает всех лидирующих, которые на тот момент нам было недостижимо. Сегодня мы рядом с ними, буквально минута в минуту с ними приходим. Дуже добре, сфера хороша, приємно. Зустрілися гарно, ми перший раз приїхали, але дуже гарно, добре, приємно. Хороша база, хороша. Не був я тут базі, я колись займався, не був на тій базі ще ніколи перший раз. Та, але хороша база, та, бо то мій товариш директором, та, коли я з ним тренувався, в хорошому стані. Дуже приємно, що є така база в Южному. Всеукраїнські змагання Кубок Чорного моря для сапбордистів – це відбір на чемпіонат світу, який цьогоріч відбудеться у Португалії. Для веслувальників на драгонботах – це відбір на чемпіонат Європи. Він проходитиме в Угорщині.